Тисячі біженців із Судану утікають до Чаду через військові дії в їхній країні. За два тижні до сусідів вже перебралось близько 20 тисяч людей. Насильство в Судані спалахнуло 15 квітня, коли добре озброєні сили швидкого реагування спробували здійснити державний переворот. Їм протистоїть урядова армія. Як наслідок, вулиці столиці та й околиці перетворились на поле бою. Тисячі суданців утекли до сусідньої країни Чад, щоб урятуватися від боїв, що точаться між армією та арабськими ополченцями. У цьому імпровізованому таборі сотні людей. Загалом, за даними ООН, уже втекло коло 20 тисяч осіб. І оскільки боротьба за владу триває, вимушених переселенців буде більше. Багато хто не знає, де їхні родичі. До нас прийшли озброєні люди і сказали забиратися, доки ми не попали під перехресний вогонь. Ми поспіхом поїхали на ослі сюди. Я розлучилася зі своїми 7 дітьми і не можу їх знайти. Ми бачили, як арабські ополченці вбивали батьків, які нічого не зробили. Не розуміємо, чому ми стали жертвами безпричинного варварства. Більшість людей лишається просто неба. Деякі роблять укриття з гілок, палець та обрізків тканини. Ми із сім'єю втекли із села Тибалті, що в Судані, бо арабські ополченці почали нападати на наші громади. Ми мусили прийти сюди, щоб врятуватися. Тепер ми в безпеці, але без їжі та води. Тут до того ж негода, а в нас немає укриття. Насильство в Судані спалахнуло 15 квітня, коли добре озброєні сили швидкого реагування спробували здійснити державний переворот. Їм протистоїть урядова армія. Як наслідок, вулиці столиці та її околиці перетворилися на поле бою. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців очікує, що за найгіршого розвитку подій до Чаду втече ще 100 тисяч осіб. Хвиля прибулих тисне на країну, що вже прийняла 400 тисяч суданців, які втекли від попередніх конфліктів.